7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На сході за минулу добу поранені двоє українських військових. Противник 4 рази порушував режим припинення вогню. Такі дані штабу операції об'єднаних сил на 18-ту годину. Поблизу Пісків ворог обстріляв позиції з гранатометів. Неподалік Шумів і Новгородського противник застосував стрілецьку зброю. Неспокійно було в районі хутора Вільного. Там бойовики вели вогонь з великокаліберних кулеметів. А під Горлівкою обстріляли КПВВ «Майорськ». Докладніше про ситуацію на передовій розповість Ірина Баглай. Воєнний стан – стан очікування на фронті. Обидві сторони приведені в бойову готовність. Напередодні з цієї позиції наші військові зафіксували пересування чисельної колони важкої техніки з боку окупованої Ясинуватої у бік Горлівки. Пішла колона, десь порядка 20, може навіть більше. Техніка воєнна, тягачі, гусенична техніка. Тут уже відчули і присутність на передовій ворожих гармат. Були пристрілочні, ну, типа 122 мм пушка, то що слышно було чітко свіст після того, як снаряд ударяється, є свіст такий з завихренням. Тобто, ну, ми вже знаємо, давно воюємо. Тобто, було два таких пристрілочних дебелих розрива. Та основний арсенал противника – піхотний, стрілецька зброя. Ассортимент полный. Ну, единственное, что не работает, это, наверное, градики. Тяжелая арта нас минует, зато промочку долбят крепко. Мінливість погоди вносить свої корективи. На зміну снайперам приходять диверсійні розвідгрупи. Зараз саме сприятливий для них туман з дощем. Як порядочні сили тьми з тої сторони, у них активність починається вночі. Туманчик. Цієї ночі наші солдати знову відбивали стрілецькі атаки російських найманців. Це наш основний аргумент. Дар'я Андріївна, да. Єдинна дама на позиції. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей із Донецької області, телеканал Інтер. У Міністерстві оборони запевнили, жодного вилучення майна чи транспорту громадян в областях, де діє воєнний стан, не буде. Про це заявив заступник міністра. Також у відомстві підкреслили, що запровадження комендантської години не передбачено. Ми не передбачаємо вилучення і інших засобів запровадження подовжу питання комендантської години. Таке інше. На даний момент підстав офіційних, правових підстав для цього немає. Мені теж саме задали питання, чому в Маріуполі і в Бердянську представники адміністрації міста ходять в камуфляжі. Коли я поставив завдання і перевірили воєнкоми наші на місцях, ніхто в камуфляжі не ходить. Тобто хтось займається такою роботою, що просто людей грузить інформацію, яка не відповідає дійсності. Якщо хтось в камуфляжі прийшов забирати корову чи машину, рядом є поліція. Звертайтесь до поліції, і таких негодяїв просто треба арештовувати. Масштабну кампанію зі збирання грошей і речей для полонених українських моряків розгорнули в соцмережах кримсько-татарські активісти і журналісти. Збирають як на території материкової України, так і в тимчасово окупованому Криму. Заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Наріман Джелял, оприлюднивши перелік необхідних речей і продуктів, закликав усіх небайдужих переказувати гроші та приносити допомогу просто до будівлі так званого Київського райсуду у Сімферополі. Родні этих моряков находятся далеко и не имеют возможности находиться с ними рядом. Поэтому оказать им помощь, поддержку – наша с вами обязанность и долг. Как известно, в СИЗО есть необходимость в вещах первой необходимости. То есть это туалетные принадлежности, какая-то одежда элементарная. Мы соберем эту помощь, скоординируемся и в ближайший день-два передадим ее в следственный изолятор. Нагадаю, напередодні так званий Київський районний суд окупованого Сімферополя заарештував на 2 місяці усіх 24 українських моряків, яких захопили ФСБ Росії в Керченській протоці. Запобіжні заходи обрали і 3 пораненим під час штурму українцям. Морякам закидають порушення кордону Російської Федерації, яка анексувала Крим. Україна визнала їх військовополоненими і вимагає негайно відпустити.
Росія і надалі блокує торговельні судна в Керченській протоці. За даними міністра інфраструктури Володимира Омеляна, станом на вчорашній день на рейді перебувало 18 кораблів, які Росія не пропускала до Азовського моря. 14 з них очікували на прохід до Маріуполя, 4 – до Бердянська. У зворотньому напрямку була черга з 17 суден. Такі дії російської сторони спрямовані на свідому дестабілізацію регіону і грубо порушують норми міжнародного права, заявили у міністерстві. Рада ЄС ухвалила декларацію щодо ситуації в Азовському морі і Керченській протоці. У документі інституція висловила найсерйозніші занепокоєння та повідомила про цілковиту підтримку суверенітету України. Серед іншого, в ЄС очікують, що Росія забезпечить безперешкодний та вільний прохід Керченською протокою в Азовське море, що передбачено міжнародними правилами. Попри запровадження воєнного стану, Міжнародний валютний фонд і надалі співпрацюватиме з Україною за програмою «Стендбай». Про це заявила директорка-розпорядниця організації Крістін Лагард в офіційній заяві на сайті МВФ після телефонної розмови з президентом Петром Порошенком. Глава держави поінформував Лагард про основні показники українського бюджету на 2019 рік. Наразі кошторис розглядають в МВФ. Та попередня його оцінка задовільна. Курс долара в обмінниках почав знижуватися після стрибка. У Нацбанку заявляють, причиною різкого падіння національної валюти став психологічний фактор. Що чекає на гривню, дивіться в наступному матеріалі. За останні 5 днів за курсом Нацбанку долар виріс на 46 копійок. Зараз ми бачимо увеличення спросу на ринки приблизно на 20-30%. І це увеличення якраз произошло за счет таких, називаємо їх так, страховочних покупок валюти. Напередодні деякі банківські установи продавали долар майже по 29 гривень. Ситуація стабілізувалася. За добу банки знизили курс у середньому на 10-15 копійок. Касири кажуть, що після нездорового ажіотажу, коли люди кинулися купувати долар, зелені почали здавати. Я считаю, что это все искусственно создано, чтобы опять набить себе карманы. У меня не так много денег, чтобы их скупить. Сейчас оно растет и пугает, что будет еще и 40. Это специально, чтобы сделано, чтобы опять набить себе карманы. Ну, я думаю, паниковать не треба, але ж бути, знаєте, як держати руку на пульсі. Експерти наголошують, різкий стрибок гривні не більше, ніж спекуляція і намагання банківських установ підзаробити. Різкі валютні стрибки – результат психологічного чинника, який виник через введення воєнного стану. Про це заявляють у Нацбанку. Наголошують, НБУ має достатньо ресурсів для забезпечення стабільності на валютному ринку. Обсяг міжнародних резервів на сьогодні 17 мільярдів 800 мільйонів доларів США. Ми приймаємо участь фактично щоденно зараз в торгах. Продаємо валюту банкам для того, щоб цей ажіотажний попит збити. Ті, хто могли би почекати, не купляти валюту, вони поспішають і купують, створюючи додатковий тиск. Але в якийсь момент всі, хто хотів, вони накупляться. І почнеться зворотній процес. Національний банк офіційно нагадує, що на час воєнного стану, запровадженого терміном на 30 днів, у 10 областях України банківська система і надалі працюватиме у звичайному режимі. А введення воєнного стану ризиків для стабільності фінансової системи не створює. Відповідно, жодні адміністративні обмеження на валютному чи грошово-кредитному ринку Національний банк не запроваджуватиме. Юлія Касян, Катерина Сривкова, Ольга Клюєва, Сергій Килимник, Олексій Шматов. Новини телеканал «Інтер». Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган готовий бути посередником у залагодженні конфлікту в Керченській протоці. Про це він сказав у телефонній розмові з президентом Росії Путіним. Зокрема, додав, що особливу увагу цьому питанню приділить на саміті Великої Двадцятки, який стартує в Буенос-Айресі вже завтра. Раніше події в Керченській протоці Ердоган телефоном обговорив з президентом України Петром Порошенком. Після цього детально поінформував про позиції Києва і Москви американського очільника Трампа. На президентських виборах у Грузії лідирує Салома Зурабішвілі. Після підрахунку 93% бюлетенів вона набирає майже 60% голосів. Її опонент від опозиційної партії «Єдиний національний рух» Григол Вашадзе – 40%. Обидва кандидати дотримуються курсу на зближення з ЄС і НАТО. Цьогоріч главу держави востаннє обирають загальним прямим голосуванням. На наступних виборах президента країни призначатиме виборча колегія, що складається зі 150 депутатів парламенту і 150 представників місцевої влади. На цю годину все. Наступний випуск вийде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.